У Тернополі в Українському домі «Перемога» відкрили мистецьку резиденцію «Додому на Різдво». Тут співають колядки, проводять майстер-класи та організували виставки. Майстриня Оксана Гулик показує, як в'язати українську хустку. В даному випадку я в'яжу гуші, це гуцульський метод пов'язки хустки. Зараз ми будемо бачити, що у нас вийде. То хусточка маленька за розмірами, то відповідно, що вона гарний такий метод пов'язочки. 1,32 м, а у вас який? Ні, в мене метр для таких від 1,50 м. Тернополянка Олена Стручок зав'язала хустку, яку їй подарувала свекруха на весілля. Я ніколи в хусті не ходила, завжди в шапці, ну там. А хустка – це щось національне, народне. Постараюся навчитися, як це в'язати, бо я вже бачила тут дівчинку зв'язали корабликом, ще гуцульська, в мене гуцульська, там ще якась галицька, може ще якісь інші способи. На цій локації восьмирічна Мілана Павлусик показує, як робити ангелів з ниток. Коли я робила його перший раз, було складно, а коли вже я другий зараз буду робити, я думаю, буде не складно. Моя мама робила колись і подарувала татові, а я роблю, щоб подарувати братові. Символ нашого прапора, символ нашої країни, і ангел оберігає нашу країну в образі цього виробу. Є віра, є сила в те, що Україна обов'язково переможе. На захід прийшла жителька Маріуполя Наталія Коломоєць. Такого народного вибуху ремесла творчості ми не зустрічали, чесно кажучи, ми крайне здивовані. Для нас нове була шопка, бо у нас вона була в центрі велика, а отак, щоб маленька і вона пересувна. Серед відвідувачів українська поетеса Леся Любарська. Піднімає дух у такі організаційні заходи, заходи українців, які дихають душею, мають дух наш український зараз, в часі війни. Тим більше це потрібно, щоб показати всім, що нас ніхто з сідла не виб'є. Всі свята ми будемо святкувати, героїв святкувати. Ніхто не зніме з нас сорочку вишиту, правда? Калинок під вікном не зламає, чорнобривці не потопче. Таку мистецьку резиденцію в Тернополі роблять вперше, каже організаторка Світлана Козелко. Росіяни вкрали в нас спокій, мир. Вони принесли біду, але вони не можуть забрати нашу культуру, вони не можуть забрати наші традиції, ми їм цього не дозволимо. Ця платформа створена далекоглядно. А для того, щоб наші дітки могли записуватися до 22-го включно на майстер-класи, які будуть проводитися саме тут, і будемо робити і різдвяний дідок, і павуки. Вхід на резиденцію «Додому на Різдво» безкоштовний. Працюватиме вона до 22 січня. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.